Придивіться уважніше. Під різними прізвищами на цих фотографіях ховається одна й та сама людина. Програма «Гроші» вийшла на слід однієї з найбільших столичних аферисток. Десятки підроблених паспортів і кредити у понад 500 тисяч гривень. І це лише початок. Жінка до 30 років, світлі волоси, ярка блондинка. Дарина надовго запам'ятала її обличчя. З мене потребує 25 тисяч 909 гривень за техніку і 15 тисяч гривень по кредитній карті. Ітого з мене потребує около 41 тисячі гривень. Говорить, іщіть іначе. Іначе ми почнемо діяти. Майже півсотні тисяч гривень столичний банк видав на викрадений 5 років тому документ. Крім всього прочого, паспорт був на мою дівчину фамілію. Юридично такого ліца взагалі не існує вже. Невже ошукати банк настільки просто? Він ховає своє обличчя, але знає усі нюанси шахрайських кредитних схем. Таких, як він, називають мисливцями за паспортами. Серед кишенькових злодіїв це окрема каста. Це якби, карманники, які там стирили сумку, є паспорт. Вони їх просто здають нужним людям, які цим заінтересовані. Своїх жертв він знаходить у громадському транспорті або просто на вулиці. Головна ціль – паспорт. На чорному ринку аферисти купують їх цілими мішками. По 100, по 200, по 300. Юристи хапаються за голову. На українські паспорти почалося справжнє полювання. Згадайте, якщо ви коли-небудь віддавали копію свого паспорту, ви – потенційна жертва. Ксерокопія цього паспорту і все. І можна оформляти на вас кредит на будь-яку суму грошей. Можна купити на ваше ім'я автомобіль, наприклад, там, або відправити на ваше ім'я там якусь там посилку з наркотиками. Чому б і ні, там, кілограм героїна. І вам 20 років тюрми. Ну, я шучу, років 10 точно. Навіть заява в міліцію про викрадений документ вас не врятує. Якщо паспорт анулюють, можуть і заднім оформити. Це також дополнительні гроші. Ну, в банку ж теж є своя внутрішня служба. Ну, кожен в долі. Програма «Гроші» починає безпрецедентний експеримент. В інтернеті ми виходимо на постачальників вкрадених паспортів і вже наступного дня нам призначають зустріч. Так, я в чорній майці стою. Здравствуйте, Галина? Да. Молодий хлопець представляється кур'єром і одразу переходить до справи. Мальчик, дівчинка, бабушка. А які є? Вам треба яку? Желательно дівчинку. Чоловік дістає конверт і просто переді мною починає перебирати з десяток паспортів. Мені пропонують паспорт 29-річної киянки. Мокрі печатки на місці. Схоже, паспорт справжній. Ідентифікаційний код ще оригінал. Є плюс 200 буде. З іншого конверту молодий підприємець просто посеред вулиці пропонує ще й оригінал ідентифікаційного коду. К якому паспорту? Да. На питання про походження паспортів чоловік відмовчується. Натомість пропонує угоду. 500 гривень і паспорт мій. Дівчинка, це нормальний паспорт? Ні, я розумію, але він ворований чи, там, не знаю, потеряний? Що це? Все з ним хорошо. Ну, кредит на нього оформлю, чи це так? Все повністю зробити на нього. Це просто не вкладається у голові. Посеред білого дня та ще й за акційною ціною мені продають комплект крадених документів. Це що це? 700, так? Все, до свидання, все добре. Власниця паспорту Наталія Вікторівна. З етичних міркувань ми не називаємо її прізвище. Натомість нас цікавить, чи дійсно на чужий документ можна з легкістю оформити не один кредит. Любой банк дасть, без вопросу. Вони заінтересовані в цьому, тому що проценти мають. Представник Державної служби захисту персональних даних називає це абсурдом і запевняє, не все так просто. Все чітко врегульовано, тому я не вірю, що ви прийдете і на цей паспорт вам оформлять кредит. Я не вірю в це особисто. Якщо хочете, можете перевірити, можемо перевірити. Але я особисто в це не вірю. Що ж, ми приймаємо виклик. Чи вдасться нам провернути справжню кредитну аферу? Для того, щоб оформити кредит, у нас є все необхідне. Чужий паспорт і копія ідентифікаційного коду. Залишилася одна маленька деталь – вклеїти свою фотографію. Профі розповідає, секрет простий. Кредитори, які дають кредит, вони не можуть определити, твоя це фотка чи ні. Це тільки експерти в міліції можуть це определити. А ти прийшов з паспортом, тобто ти показав, а дійсно ти це чи ні. Для очевидності експерименту ми не псуватимемо чужий паспорт. Тож я просто накладаю своє фото зверху. Невже банк не помітить настільки очевидної підробки? Все готово, йдемо по гроші.
Я заходжу в один зі столичних банків, і ми починаємо. Здравствуйте. Я по поводу кредита. Хочу оформити кредит. Розповідаю, що мені терміново потрібна готівка. Мені пропонують обрати суму. До 50. До 50 тисяч. Банківський працівник розповідає про казкові умови кредитування. Жодних питань про роботу та платоспроможність. Ви мені даєте документи, я просто заповняю ваші дані, паспорт, на код. Я даю вам документи. Після цього треба буде зачекати на рішення банку. Терміну 30 літ. І там підписати документи теж 5 хвилин. Я демонструю свої документи та, здається, співробітницю банку нічого не бентежить. Вона записує мої дані і просить зачекати. Здається, все добре. Можна взяти на 50 тисяч гривень, так? Да? Можна 50 запросити, так. І через час? Через полчаса. Через полчаса вже отримати гроші налічними, так? Да? Це абсурд, але працівник банку не помічає елементарно наклеєної фотографії і продовжує оформлювати документ на кредит у 50 тисяч гривень. Та за крок від кримінального злочину ми зупиняємо експеримент. Я ще подумаю. Все могло б скластися набагато гірше, якби цей паспорт не опинився у журналістів програми «Гроші». Тож, на відміну від аферистів, ми відмовляємося від солідного кредиту і повертаємо викрадений документ. Нам вдалося розшукати адресу нашої героїні. Ходімте у гості. Наталія Юріївна відверто шокована. Що за страна, я в шокі. Розповідає, паспорт зник зовсім нещодавно. Положила його, просто опа його нету. Його вкрали? Ну, виходить, вам. Спасибо большое, огромное спасибо.